Не можна зайти без обробки рук. Це є перше, що робить операційна сестра зранку. Вікторія Нагорняк готується до свого робочого дня. Вона – операційна медсестра онкологічного центру Кропивницького. Перша моя операція була, мені стало дуже зле. Я думала, що я втрачу свідомість, але все пройшло 5 хвилин, все пройшло швидко, прийшла в себе і вернулася на операцію. І спустя протягом 2 місяців я зрозуміла, що це все-таки моє. Щодня готує хірургічні інструменти для проведення операції. Беру стерильну простинь, застилаю спочатку великий операційний стіл. Сьогодні, каже, операція гінекологічна. Я тут вже 10 років, і в нас таке дуже завантажене відділення гінекологічне. Жінок, на жаль, дуже багато. Гінекологічне відділення – це 5-6 операцій в день. Це справа всього життя. І я всією душею, всім серцем, я дуже люблю цю роботу. Запам'ятовуються дуже молоді випадки, на жаль. Коли людині там 25-23 роки, оце дуже болить, що наша хвороба, вона молодша, на жаль. І приходиться навіть таких молодих людей оперувати. До операції має підготувати до 30 інструментів, розповідає медсестра. Викладаю спеціальний інструмент, який береться на кожного хворого. Це ранорозширювач, щоб гарно було хірургу видно той чи інший орган. Йдемо далі – голкотримач. Довгий працювати внутрі рани на великій відстані, поглубже. І короткий, щоб ушивати потім рану. Зажими беремо на операції в кількості 4-5 штук. В онкоцентрі працює 183 медсестри, 9 із них – операційні, говорить медичний директор Ігор Макарук. В онкології хірургія займає десь 30% лікування пацієнтів. На превеликий жаль, робота медичної сестри важка, і в нас немає черги в онкоцентрі на ці посади. Ми виконуємо в рік 6 тисяч оперативних втручань. Це 500 операцій в місяць. Як правило, кожна операційна сестра закріплена за певним операційним залом. Тобто кожен освоює свій профіль. Але вони мають вміння і знання для того, щоб заміняти один одного. Найдовша операція, на якій вона була присутня, тривала 8 годин. Без заміни лікарів і медсестер, згадує Вікторія. Потрібно знати, коли подати той або інший інструмент, в який момент треба постояти, просто не заважати хірургу. Говорить, місце роботи не планує міняти, хоче далі допомагати людям. Ольга Склярук, Олександр Касьяненко, Суспільне новини, Кропивницький.